Ми інвестуємо збалансовано, ми інвестуємо одночасно і в обладнання, і в людей. Не можна відповісти, що ми інвестуємо тільки в людей або тільки в обладнання. Інвестуємо збалансовано, і це запорука успіху точно. Що рішення мають вироблятися в демократії, а впровадження має бути авторитарне. Я бачу, що нове Z-покоління, воно любить такі більшу свободу, вони люблять вибір, люблять виклики, дуже важливо. Чи розвиток людського потенціалу, чи розвиток технологічного потенціалу компанії, чи може якісь інші пріоритети? Ви зазначили, що ви з'ясували, що для вас, мабуть, краще виховувати персонал спочатку, ніж шукати на ринку. Ви плануєте якісь додаткові інвестиції? Не краще для нас виховувати, вчити своїх співробітників, а іноді дуже важко знайти спеціалістів, які можуть працювати на такому обладнанні, можуть розробляти такі продукти, як нам потрібні. Тому нам доводиться їх вчити. Завжди розуміти, що навчити спеціаліста і взяти готового з ринку – це дві великих різниці. Тому що коли приходить спеціаліст, який вже щось робив, складне, те, що ніхто до цього не робив, але він в іншому місці це робив. Він починає це імплементувати тут, і він реалізує ці проекти, задачі набагато швидше і не втрачається час. Сьогодні Україна конкурує, наприклад, з такими країнами, як Китай, Індія, Європа, звичайно. І там кількість кваліфікованих кадрів, вона просто її дуже важко порівняти. Тому що, наприклад, там, в Китаї тільки в одному регіоні біля сотні фармацевтичних університетів може знаходитися. Створюються фармацевтичні, біофармацевтичні кластери, і там працюють дійсно дуже велика кількість спеціалістів, які опускаються. Тому сьогодні ми бачимо, що Україна всього дістає не тому, що освіта якась погана, а тому, що дуже багато людей від'їздить з України. Що стосується розвитку наших людей, то дійсно багато часу втрачаємо часу, зусиль, ресурсів на розвиток наших співробітників. Тільки за половину цього року у нас майже 600 чоловік пройшли навчання. Причому це навчання не GMP навчання, навчання по СОПам, а це зовнішнє навчання, це менеджмент, які skills, це soft skills. Це тайм-менеджмент, наприклад, такі теми. І ми своїх співробітників навчаємо, особливо керівників, для того, щоб вони були ефективними в своїх колективах. Чи розвиток людського потенціалу, чи розвиток технологічного потенціалу компанії, чи може якісь інші пріоритети, що для вас є більше наразі? Дуже багато прикладів є, коли компанія купує обладнання, суперкласне обладнання, яке просто інноваційне, ніхто такого ніде не бачив, встановлює. А потім це обладнання рік-півтора року стоїть, поки його не запустять, тому що його просто кадри, які є на підприємстві, вони не можуть це зробити. Потім керівництво здається, викликає іноземців, іноземці приїздять, вчать, ще втрачається 3-4 місяці, і тільки потім це обладнання працює. Ми ж так не працюємо, ми інвестуємо збалансовано, ми інвестуємо одночасно і в обладнання, і в людей. Як я вже сказав, наприклад, персонально я відвідую до 10 різних виставок, конференцій, заходів за кордоном. Це Європа, це Азія і це США. Що стосується наших спеціалістів, які мають працювати на конкретному обладнанні або працювати з певними продуктами, в певних процесах, то вони постійно відвідують теж такі вузькоспеціалізовані виставки, наприклад, або семінари по валідації, кваліфікації. Коли ми купуємо обладнання, ми завжди робимо приймання цього обладнання, наші спеціалісти їдуть туди, знайомляться з цим обладнанням, потім приймаємо обладнання тут, завжди є спеціалісти, які переїздять звідти, з-за кордону, звучать європейське, американське обладнання і навчає наших співробітників, яким чином правильно працювати на даному обладнанні. Тому від періоду поставки обладнання до запуску проходить дуже мало часу, і ми завжди підготовлені. Тому, знаєте, не буває білого і чорного, не можна відповісти, що ми інвестуємо тільки в людей або тільки в обладнання. Інвестуємо збалансовано, і це запорука успіху точно. Що є важливим для просування кар'єрними сходами вашої компанії? Які навички або навіть не навички, які якісні характеристики допомагають людині просуватися? Можливо, ви можете на своєму прикладі прокоментувати, тому що я знаю, у вас дуже цікавий кар'єрний шлях був в компанії. Да. Дякую за запитання. Дійсно, в компанії сьогодні працює 2600-700 вже майже співробітників. І, як я вже казав, що всі унікальні. Кожен має якусь свої знання, свій характер, і важливо знайти правильний підхід до кожного співробітника. Кожен співробітник знає, що в нього є можливість піти на сходинку вище. Для цього, звичайно, мають бути поставлені правильні цілі, людина має переживати за справу, людина має бути професіоналом своєї справи, і людина має теж дійсно переживати за результати, яким чином компанія працює. Бути інноваційною, бути відкритою до змін і бути орієнтованою на інновації. Це такі, мабуть, трошки хаотично сказав, але, мабуть, це такі основні принципи, якими керуються керівники, коли підвищують своїх співробітників. І дуже приємно, знаєте, є багато там компаній, де немає можливості підрости, стати начальником, стати там, не знаю, директором, стати керівником якогось підрозділу. В компанії Фармак це існує. Ми постійно розвиваємося, створюємо різні напрямки, інші напрямки, різні відділи. І є промоція людей вище. 80% управлінських вакансій закривається власними кадрами. З одного боку, це дуже добре, тому що ми розуміємо, який загальний рівень підготовки в компанії. А з іншого боку, є невеликий ризик, ми його намагаємося нівелювати. Це ризик того, що немає свіжої крові, свіжих знань, свіжих підходів з ринку. І над цим ми теж задумуємося. А ви як самі є прихильником більш авторитарної системи управління? Чи розуміючи на власному прикладі, як це може працювати? Даєте більше свободи? Не можна відповісти на це питання або так, або так. Бувають різні випадки, бувають різні співробітники, бувають різні колективи. І тут я зазвичай люблю, звичайно, більш демократичний спосіб управління. Але іноді, звичайно, доводиться, коли ти бачиш, що в такому стилі управління ти нічого не зможеш зробити, тоді дійсно приходиться авторитарними якимись рішеннями щось приймати. Ми працюємо з одним такою інституцією, дуже цікавою, і вони кажуть, що рішення мають вироблятися в демократії, а впровадження має бути авторитарним. Така диктатура має бути. Тому в залежності від ситуації, в залежності від людей, ти маєш приймати рішення, яким чином себе поводити, або так, або так. Універсального рецепту немає. А якось змінюються підходи роботи, стиль управління та методи роботи з персоналом з огляду на зміну поколінь? Чи ви відчули цю зміну, чи змінили свої підходи відповідно? Я на цій посаді трошки більше року, і дуже сильно експериментувати ще не встиг, але я бачу, що нове Z-покоління, воно любить таки більшу свободу, вони люблять вибір, люблять виклики, дуже важливо. І сьогодні наша компанія здатна забезпечити це Z-покоління класними проектами, які складні, які в Україні ніхто ніколи не робив ще. Люди також хочуть, Z-покоління хоче розвиватися, і коли ми приймаємо рішення про впровадження якогось проєкту, початок проєкту, ми завжди даємо і ресурси. Тобто не так, що людина, ось тобі задача, і ти роби, як знаєш. Ні, ми даємо ресурси, щоб людина могла їхати за кордон навчатися, могла наймати консультантів, робити консультації, створювати разом якісь дорожні карти, плани дій. І таким чином, об'єднуючи можливості і ресурси, я би так сказав, ми даємо людям розвиватися. І даємо особливо, і це особливо цікаво Z-поколінню сьогодні. Тому ми дуже активно працюємо з університетами, завжди запрошуємо випускників, які себе проявили в чомусь, щоб вони приєднувалися до нашої команди. У нас дуже багато внутрішньої ротації відбувається. Ти можеш почати роботу на виробництві, закінчити, наприклад, в R&D. Чи ще де-інде. Ви можете продовжити фразу «конкурентний роботодавець в Україні сьогодні» – це… Фармак. Пояснити. Це компанія, яка має європейські стандарти. Причому європейські стандарти не тільки на виробництві чи в якості, ні. Це само собою. Ми маємо також європейські стандарти в фінансовій діяльності. Ми вже 10 років аудуємося компаніями Великої Четвірки. Ми отримали нещодавно кредит від EBRD, 15 мільйонів євро для нашого розвитку. І це вказує на те, що компанія дійсно європейська, прозора, і більшість людей хочуть в такій компанії працювати. Це прозора компанія, де, звичайно, навіть вже іноді соромно таке казати, але варто можна в Україні це казати, що вся заробітна плата прозора. І скільки я працюю, ніколи навіть не чув, що хтось щось отримував неофіційно. Це система мотивації, зрозуміла система мотивації, як вона працює. Це колектив, який націлений на досягнення певних цілей. Ну і, звичайно, можливість участі в цікавих складних проєктах і можливість розвитку.